З дитиною для дитини, заради дитини. Такій темі присвятили форум в Ужгороді. Мета – забезпечити оптимальні умови розвитку та добробуту кожній дитині. Потрібна взаємодія та об'єднання зусиль, аби створити скоординовану систему, де інтереси дитини – головний пріоритет. Для цього зібрали усіх дотичних фахівців краю. Чекаю від цього навчання, від цього тренінгу взяти щось почерпати нове для своєї роботи, для свого досконалення в своїй роботі. А проблеми вони всюди одинакові. Проблема в роботі з батьками, в роботі з дітками. Інколи небажання батьків чути нас, інколи небажання виконувати навіть законні вимоги по відношенню до батьків. Інколи небажання діток, так як в селищі, не пустити там чи в садочок, чи в школу, чи на якийсь гурточок, чи ще щось, що старається для діточок, а батьки просто можуть це проігнорувати, оце трошечки. Дуже, дуже нам не вистачає психолога. Ну, у нас всиновлених діток немає, у нас є діти, які під прийомні сім'ї і під супроводом нашим СЖО. У прийомних сім'ях ми якраз вчора їх відвідували, ті сім'ї. У нас є 3 сім'ї по 3 діточок, що вони мають прийомних діточок. І є в одній сім'ї ще одна дитинка. Це 10 діток, 4 сім'ї. Є в нас діти під опікою, діти-сироти, діти позбавлені батьківських прав. Загальна кількість 9. Таких, як знаєте, проблем у нас немає, бо ми кожен раз відвідуємо ті сім'ї, проводимо з ними співбесіди, там всякі заходи в нас проходять. Таких, якби таких проблем, ну, нема. Як є якісь, то ми зараз їх стараємося вирішувати. Треба в чому надавати дітям слабозабезпеченим, ну, вже сім'ям допомога. Вони потребують грошові, так само й матеріальні. В цей час дуже важко заробити, скажімо так, вже для тих потреб, що треба дітям, наприклад, в школу, для одягу, для їжі, то все. Ну. Щоб важко, в цей час дуже важко із роботою. По освіті, щоб діти навчалися, щоб відвідували школу, щоб то все було вже, як вам казати, щоб офіційно то все. Якщо, наприклад, діти не відвідують школу, щоб піднімали то питання, щоб зверталися в службу справ дітей, чому, яка причина неявки дітей до школи. Панельні дискусії, актуальні під час війни, стали платформою для обміну досвідом учасників форуму. Зокрема, йшлося про таке. Дитина в центрі всього, потенціал держави, місцевого самоврядування і громадянського суспільства у сфері захисту дитини, підтримка фахівців у сфері захисту дітей, соціальні послуги для дітей в часі війни. Наша мета всіх одна – це те, щоб дитина проживала в сім'ї. І ми повинні напрацьовувати і потенціал громади, і потенціал місцевого самоврядування, і потенціал звичайної держави, втілювати цю глобальну ціль. Будемо багато говорити про сімейні форми виховання, ми будемо говорити на практичних прикладах людей, які усиновили дитину, які створили дитячий будинок сімейного типу або ж створили прийомну сім'ю. Ми будемо показувати, які перешкоди можуть стояти на шляху до цього, так і які переваги саме цього і не тільки для дитини, а й для батьків, і для громади як такої. Ми будемо говорити про підвищення потенціалу соціальних фахівців, про локальне місцеве самоврядування, так як збільшити їхній потенціал, як покращити, можливо, їхню роботу, як громадський сектор може допомогти досягнути певних цілей, або ж може, можливо, давати якісь нові вектори руху, так для того, щоб ми спільно із Закарпаття. Закарпаття в цьому плані сприятливий регіон, тому важливо налаштовувати громади на ефективну співпрацю і всіляку допомогу охочим всиновити дітей. Я би не сказала, що вони стикаються з якимись проблемами, коли у людей є бажання створити і влаштувати дитину у свою сім'ю. Проблема може бути тільки в очікуванні, яку дитину саме вони хочуть. Тому що зібрати довідки про стан здоров'я, про те, в якому помешканні вони живуть, чи вони були засуджені, це не є проблематично. Проблематично, що більшість людей, які хочуть виховувати дітей, все ж таки очікують, чи буде влаштована дитина малого віку. Тобто це діти до 3, до 4, до 6 років. Як правило, таких дітей, і щоб це була одна дитина. Світлана, як і Меліна каже, здебільшого потребують всиновлення діти підліткового чи старшого віку. Часто це не одна дитина, а кілька споріднених. Може бути і 4, і 6 дітей. Тому таку кількість закарпатські родини не готові приймати зазвичай. У нас в області понад 2000, 2074 дитини, які мають статус сиріт, позбавлених батьківського піклування. Більшість дітей, вони, звичайно, в сім'ях опікунів, тобто в сім'ях своїх родичів.
понад 200 дітей, порядка 220 – це діти, які ще потребують влаштування у сімейні форми. Це діти, які знаходяться в закладах інституційного догляду. На обліку у нас сьогодні дітей, які можуть бути усиновлені, понад 400, а громадян, які хочуть всиновити дитину – понад 90. Якщо ми говоримо про дитячі будинки сімейного типу, то у нас на сьогоднішній день 51 дитячий будинок сімейного, 41 дитячий будинок сімейного типу і 53 прийомні сім'ї. І порядка 365 дітей виховуються у цих формах виховання. За цей рік всиновлено на Закарпатті 51 дитина, ще місяць до кінця року і планують ще кілька. Це вже більше, ніж за 2022 рік. Мова про 49 дітей. У краї передбачена допомога 50 тисяч гривень на створення прийомної сім'ї та патронату, 100 тисяч для будинку сімейного типу. У ОВА краю звітують, майже 1 мільйон гривень залучили на підтримку з обласного бюджету, а зекономили 9.